Нам поступив припис від Державної інспекції по транспорту, згідно якого три автостанції в місті Чернівці не відповідають вимогам кваліфікаційним. Згідно наших повноважень, ми прийняли рішення про закриття двох автостанцій, які своїх, скажімо, так, є альтернатива, і я дав доручення прискорити процес, скажімо так, будівництва чи знаходження ну інвестора на дріжзаводі. Там також не, я не можу сказати, що є умови, але там поки що немає альтернативи. Тому приватна фірма, яка мала ці дві автостанції, яка не зробила, не дивлячись на приписи нічого для того, щоб привести їх в належний стан, створити там умови для пасажирів, для перевізників. Ми ці автостанції закрили. Зараз ідуть узгодження з обласною державною адміністрацією щодо маршрутів по автостанції на русській. я взагалі там проблем немає, не бачу. Поруч знаходиться сучасна автостанція, яка сертифікована. Ну можемо говорити що це вже водно за політику, туди просто треба зайти. В туалет на старі автостанції, в туалет на нові автостанції, для того, щоб зрозуміти, що як, як має вона виглядати сучасна автостанція. Що стосується автостанції на Московській Олімпіади, там ще крім того, що вона не відповідає стандартам, ще є одна проблема. Міст знаходиться в аварійному стані, старий, поки що не. Ресурсів на його реконструкцію, скажімо так, ремонт, наскільки мені відомо, не знайдено. Тому для того, щоб він в один прекрасний момент не обрушився, там будемо обмежувати проїзд багато ну, важкого габаритного транспорту.